25 квітня осередок пласту Кам'янця-Подільського та молодіжна спільнота «Молоде покоління» провели захід, який ознайомив дітей та їхніх батьків із традицією великодніх гаївок. Гаївки або веснянки походять із дохристиянських часів. Це обрядові пісні, пов'язані з початком весни і наближенням весняних польових робіт. За часів християнства гаївки почали співати під час великодніх свят. Кам'янецький пласт і спільнота «Молоде покоління» влаштовують гуляння з великодніми гаївками щороку. Таким чином реалізують одну зі своїх функцій – збереження українських традицій та ознайомлення з ними молодого покоління. Ой, бродила грушечка, гай буде гай. Аліна Годна, голова осередку пласту Кам'янці-Подільському, розповіла про те, яке навчання проходять юні пластуни. Ми вчимося кожен день, вчимося бути кращими, досягаємо нових знань, наприклад, вони мають знати багато вузлів, як правильно зав'язати, яку споруду зв'язати, яким вузлом вони мають знати. Вони мають знати рослини своєї території, вони мають дбати про навколишній світ, вони мають знати Конституцію України, врешті-решт. Тобто, і коли вони закріплять ці всі знання, вони здають таку звану в пласті пробу і переходять на наступний, як би сказали, гравці левел, так, на наступний рівень. Сьогодні історична подія, тому що в Кам'янці-Подільському вперше в дівочому курінні, в дівочому середовищі з'явилися три пластунки-розвідувачки. Слава! Слава! Ми, як національна скаутська організація, вже 110 років стоїмо на передовій розбудови нашої країни, на передовій національно-визвольного руху. Плекаємо любов до України, любов до Бога та любов до наших українських традицій серед молоді, серед старшого покоління. До нашої організації можна долучитися в будь-який момент. В нас організація відкрита для всіх від 2 рочків до 99+. Тому будемо раді бачити всіх, хто бажає долучитися до нашої української патріотичної спільноти. Я говорю, люди, що ти там робиш?